Дорогі друзі, ось нарешті і відірвався перший осінній листочок з календаря нового 2018-2019 навчального року. Запрошуємо учнів 11 класів. Зустрічайте енергійних, розумних, талановитих 11-класників. Сьогодні вперше переступають поріги української школи наших першокласників Бігун Назар Сергійович, Величко Ангеліна Миколаївна, Кот Генеон Віталійович, Мартинюк Маргарита Сергіївна, Мартинюк Ольга Степанівна, Приходько Вікторія Анатоліївна, Савчук Альона Іванівна, Шостак Іван Олександрович, Жуляр Денис Михайлович. Учні нашого першого класу починають новий відлік в історії освіти, адже вони є учнями нової української школи. І працювали вони майже напротязі своїми батьками, напротязі цілого літа, готувалися до неї. Семен Ларіонович – це чудова людина, педагог, майстер пера, майстер слова, майстер гумору, майстер пензля. Ну, нам прикро прощатися, але ми не прощаємося по трудовій діяльності. Але я думаю, що Семен Ларіонович завжди буде приходити до нас, відвідувати нас. І дай Бог, Семен Ларіонович, вам багато-багато здоров'я. Подякуємо за працю і привітаємо бурними оплесками. Спасибі за те, що ви мене терпіли, що ви мене поважали, не любили, за все. Я дуже вдячний, що я відпрацював більше, як 50 років в стінах цієї школи. І я дякую колективу своєму, що він такий дружній. Успіхів у справі навчання і виховання підростаючого покоління. Вагомий внесок у розвиток національної освіти за підсумками 2017-2018 навчального року. Ну і не хворійте! Якби не зусилля педагогів, класних керівників, і якби не зусилля всіх, всієї шкільної родини, і якби не зусилля технічного персоналу. У трудовому колективі технічного персоналу у серпні була знакова подія. У серпні виповнилося 2 п'ятірки. Вітаємо, здоров'я вам!
засновника фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці. Від щирого серця вітаю всіх школярів, їхніх батьків та вчителів із Днем знань. Роки навчання – найкращі у нашому житті. Саме в цей час формується наш світогляд і життєві орієнтири. Саме школа закладає фундамент особистості. Свято першого дзвоника завжди особливо трепетне, адже саме для цього дня починається шлях до знань. Непростий, але цікавий і захопливий. Шлях до нових звершень і самостійного життя. В'ячі, щоб вели здоровий спосіб життя. Що треба сказати? Дякую. Ой, молодці. Так, заберете потім в'ячики. Матіюк Олег Георгійович, який щороку присилає книжечки для першокласників, ми їх віддаємо в бібліотеку, і ви зможете прочитати і казки, і загадки, і забавлянки, і скоромовки. Що за школа в нас нова? Чути скрізь такі слова. Думаю, що це цікаво, думають так наші мами. Ми всі діти України, йдемо в нову школу. Радо приймемо всі зміни, буде все чудово. Будуть діти рахувати, купати, де краще зможете школярників знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело там до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаємо літери до купи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи. Ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ось хочу привітати всіх із цим святом, всіх присутніх, а особливо першокласників, побажати їм здоров'я, адже незважаючи на те, що вони сьогодні йдуть у нову українську школу знань, але я надіюся, що їхня перша вчителька Ніна Трухімівна все зробить можливе для того, щоб ці знання... Життя і світле майбуття, любові, мир,
уроки і радісно сповіщав про перші канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ знань та наук. Школи, ти посмішки свої, і ясніше сонце світить.